Лікування дітей як покликання. Наталія Савченко каже, займається цим майже все своє життя. До початку повномасштабної війни у Харкові жінка працювала педіатром у школі, але рідне місто довелося залишити через ворожі обстріли. В початку війни. На початку війни прямо на восьмий день ми виїхали у Дніпро. У Дніпрі пробули там 2,5 місяці, потім там їх нібито відігнали. В Харкові стало спокійніше, ми повернулися додому. Але потім знов почалися щоденні прильоти. Постійно стали бомбити, і мені донька зателефонувала, каже, «Мамо, я тобі придбала квитки, виїжджай до Одеси». Переїхавши до Одещини, жінка почала шукати роботу. Водночас у Затишанській громаді, у глибинці регіону, шукали педіатра. Ми, мабуть, півроку шукали, тому що немає лікарів. Лікарі, які молоді, більш перспективні, вони всі виїхали. Нам потрібен був сьогодні лікар, який прийшов би і почав працювати. Тож Наталія Сергіївна вирушила у село Перехрестове. У будівлі амбулаторії для неї облаштували житло, простору двокімнатну квартиру з кухнею, санвузлом, меблями та побутовою технікою. Це спальня у нас. Це спальня. У нас тут також є необхідне все для життя. Шафа, ліжко. Найприємніше, коли зранку вікно відкриваєш і співають птахи. Цього у місті не почуєш. Я під такі трелі пташині прокидаюсь. А ввечері цвіркуни сюрчать, щосили. Також так красиво і гарно. І ось з листопада минулого року пані Наталія працює в громаді педіатром, щодня курсуючи між населеними пунктами. Найголовніше, що я тут дуже потрібна. І найголовніше, що я тут потрібна. Я от відчуваю, що я потрібна. Педіатра тут немає взагалі. Ось на 3 села я працюю одна. Ось це село, ще Затища і Торосове. Ми туди раз на місяць їздимо. Батьки малечі відразу знайшли спільну мову з новою лікаркою. Тож тепер до Наталії Сергіївни вишукуються черги. У громаді кажуть, це яскравий приклад української синергії. Спочатку допомагаєш ти, потім добро повертається сторицею. Спочатку на перших прийомах було 1-2. Спочатку на перших прийомах була 1-2 дитини, потім вони один з одним поділилися. І потім дивимось, наступного дня 1,5 десятка дітей привели. Зараз вже по 30 дітей, по 20 приводять. Сама ж харків'янка у захваті від місцевих людей. Консультує матусь, іноді може навіть лекцію прочитати. Горло не дуже спокійне. В нього горло не дуже спокійне, мабуть, вірусна інфекція розпочалась. Ось голова болить. Ну нічого, тепер лікування призначимо і все буде добре. Ось спілкуватися тут одне задоволення. Люди прекрасні тут. Ось реально прекрасні люди сільські. Це роботяги усі. Такі ось щирі, вони і добрі. Здружилися з переселенкою і колеги-медпрацівники. Тепер вчаться один у одного. Вона завжди вебінари вивчає, вона завжди підказує нам. Як товаришка добра, вона може не тільки вислухати, може й підказати, може почути. Це дуже суттєво і важно, тому що вислухати можуть всі, а от іменно почути – це не завжди. Тепер селяни не хочуть відпускати пані Наталію назад до Харкова. Втім, і вона каже, як закінчиться війна, не буде поспішати додому, а попрацює ще трохи у гостинному краї. У мене тепер, розумієте, є чувство відповідальності перед ними. В мене тепер, розумієте, є почуття відповідальності перед ними. Тому я не можу просто так розвернутися і поїхати додому, лише тому, що мені там краще. І просто, розумієте, тут немає педіатра. Як залишати дітей без педіатра? Тому поки зможу, буду працювати. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.